Швидко думай, натискай, коротко відповідай. Постійна територія, суверенітет, державні символи, мова – це… Піднімаємо руку. Олеся Іванова для своїх школярів проводить уроки в Зумі. Каже, до карантину навчати онлайн не доводилося, тож мусила швидко засвоювати нові навички. Нині прийшла на безкоштовний урок до айтішників і зізнається, почула багато нового. Ми ширше вивчаємо програму, ми в налаштуваннях вже сьогодні дізналися дуже багато цікавого після педради для себе, що можна зробити, як можна краще оновити сторінку, зробити тести з деякими правильними відповідями. Тобто вже не просто по шаблону можемо працювати, а розширювати певні знання. Так розбиратися із онлайн-технологіями вчителям допомагають IT-компанії Дніпра. Повищення качества профільного образування для нас є пріоритет. Коли ми допоможемо вчителям використовувати якісь сучасні онлайн-сервіси і так далі, то вони на дистанционном обучении смогут более качественно готовить школьников, не сбавляя темпы, какие были бы при нормальном обучении. Нині педагоги детально вивчили платформи Zoom та Microsoft Teams. Ми подивились різні налаштування, які має ця платформа, і спробували створити запис, спробували різні інструменти, і подивилися, які головні і важливі налаштування для викладачів можна використовувати для того, щоб робити ці сесії з школярами, з учнями інтерактивними. За 3 місяці такі уроки айтішники провели для 400 учителів і зупинятися не збираються. Зараз ми почали з онлайн Google-сервісів. Но мы планируем, что это будет не только Google онлайн-сервисы. Это Zoom, там Google, Google Meet и другие. Но мы подключим еще другие ресурсы, которые необходимы современному учителю для того, чтобы вот он качественно обучал наших детей и давал вот такие релевантные современные знания. Долучитися до навчання може кожен учитель Дніпра. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».